Рада на канікулах. Які закони встигли ухвалити депутати перед відпусткою? Коли повернуться на роботу? І чому опозиція називає 2021-й грандіозним провалом, а влада – грандіозним досягненням? Подарунок не для всіх. Чому замість обіцяної тисячі на Миколая влада підготувала декому різки, а комусь пощастило отримати гроші за вакцинацію ще 4 дні тому? Та на що їх витрачають українці? Зима дощам не вірить. У яких регіонах снігу вже по коліна, а де перших морозів чекати аж під Новий рік? Та як від вибриків погоди залежать ціни на продукти? Східне партнерство від західних друзів. Який політичний врожай зібрав Зеленський на європейських дипломатичних полях? Про що говорив із генсеком НАТО та як Словенія допомагає нам прорубувати вікно в Європу? Маленький Лувр в українському селі. Як унікальні картини Пікассо, Малевича, Айвазовського та Рєпіна опинилися в харківській глибинці? І хто привіз у Пархомівку царицю Нефертіті? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Кінець сезону. Пристрасті під головним куполом України затихли на найближчий місяць. Традиційно, за кілька тижнів до Нового року, Верховна Рада пішла на канікули, які радше нагадують довгу відпустку. Головне питання теж традиційне. Чи заслужили відпочинок? Тут думки полярні. Провладні депутати голосно заявляють про грандіозно успішний 2021-й. Опозиція теж називає його грандіозним, але провалом. Правда, як завжди, десь посередині, говорить моя колега Анна Камінєва. Вона весь рік спостерігала за роботою нардепів і точно знає, чим вони можуть пишатися, а за що згорати з сорому. Скандали, інтриги, розслідування – ця фраза дуже точно характеризує нинішній парламентський рік. Бо було все – і сварки, і бійки, які точно тягнуть на скандали, і гучні відставки з інтригами, і резонансні закони, в яких без розслідування не розібратися. А працювали так, що аж дим ішов. Та голосують лише за себе. У Раді більше ніхто не кнопкодавить, тож сенсорна кнопка таки дієва. А от наскільки дієві закони, які наухвалювали? Почну з перемог. Електронний паспорт. Україна першою в світі легалізувала такий документ. Хоч і з боєм, нардепи повернули кримінальну відповідальність за брехню в декларації. Далі – про зради. Судова реформа. Навесні нардепи ухвалили два закони – про Вищу раду правосуддя та Вищу кваліфікаційну комісію суддів. І лише під кінець року є примарний шанс, що вони таки запрацюють. Те саме можна сказати і про Бюро економічної безпеки, яке поки що існує лише на папері. Податкова амністія – шанс для українців відбилити гроші, з яких не сплатили податки. Очікували мільярди в бюджет, отримали кілька мільйонів. Скандальний ресурсний закон 5600 ухвалили під ялинку. Я навіть вибачався перед людьми і зараз хочу вибачити це. Це неприпустимо, це неправильно. Та вже і січня нові податки доведеться сплачувати. І тут інтрига, як це вплине на наше з вами життя. Бо є норми, які відчуємо ми всі. А саме можуть подорожчати і квартири, бо ж на продаж третьої на рік податок значно збільшився. І алкоголь, і мобільний зв'язок, бо акцизи зростають. А оподаткування паїв та вирощеної продукції може вплинути взагалі на всі ціни. Вся цепочка всіх товарів, які виготовляються в Україні, буде зростати мінімум додатково після цього закону на 14-15%. А ще через нові податки, кажуть в опозиції, українці замислюються, а чи не продати свою землю. До речі, про землю. Відкриття ринку землі – це найбільш помітна реформа цього року. Попри шалений опір опозиції, земля таки стала товаром. Хоча незгодні депутати сподіваються відіграти це в Конституційному суді. Референдум. Цей механізм дасть відповідь чітко, чи готовий український народ продавати землю. Тож інтрига із землею таки залишається, бо все змінити може або референдум, якщо його таки проведуть, або Конституційний суд, якщо він таки запрацює. І таких, хоч і дрібніших, інтриг на наступний рік багато. Чи повернеться парламент, приміром, до легалізації зброї та канабісу? Цьогоріч це провалили під оплески. Чи запрацює закон про олігархів? Він набуде чинності лише у травні. Хто саме зможе отримати такий статус, розкажу пізніше. А зараз насолодіться атмосферою, як ухвалювали цей закон. Колеги, ну це не шоу. Давайте займемо всі свої місця. Геть диктатуру!
Не може бути, вибачте, на слензі кидалово в залі. За що голосують, нардепи не знають. З трибуни оголошують лише номери поправок і одразу тиснуть кнопки. Опозиція кричить про порушення регламенту, монобільшість ніби й не чує. Потім півтора місяці виправляли помилки. Та хай там як, закон ухвалений. Тож, якщо ви монополіст, маєте вплив на політику чи фінансуєте якусь партію? Ще маєте власне медіа, чи можете впливати на ЗМІ, а за душею у вас активів на понад 2 мільярди гривень, вітаю, ви маєте усі шанси назватися олігархом. І визначатиме це РНБО. Хоча щодо дієвості цього закону у багатьох є сумніви. Є вибірковість боротьби з олігархами, тому що це право надане РНБО, ми бачимо, як РНБО їм користується. Ну це вже взагалі таке посміховисько, тому що за півроку всі олігархи все переоформлять так, як вони хочуть. І ні у кого не буде ні засобів масової інформації, ні власності, нічого. У монобільшості кажуть, закон працюватиме, бо для цього ухвалять іще один закон. У нас є плани на лютий проголосувати закон про посилення повноважень антимонопольного комітету, там далі закон про лобізм та антитрастове законодавство, і тоді вже буде пакет, яким ми можемо пишатись. Та поки що саме закон про олігархів запустив найгучніший скандал в історії парламенту. Відставку спікера і колись першого номера у списку слуг Дмитра Разумкова. Із крісла його вигнали свої ж. Запевняли, причин багато. Від неголосування за санкції на РНБО до відправки законопроекту про олігархів у Венеційську комісію. Новим спікером став Руслан Стефанчук. Утім, Разумков своїм колишнім колегам таки насолив. Створив міжфракційне об'єднання, куди увійшов 21 нардеп зі слуг. Тож монобільшість, хоч і де юре існує, де-факто лише своїми силами жоден закон ухвалити не може. Ще одне скандальне розлучення в найменшій фракції. Голос тріснув навпіл. Конфлікт тривав півроку, і в останній день роботи парламенту неочікувано рішенням суду змінили голову фракції. Що буде далі? Інтрига. Сварилися нардепи багато й публічно. То туфлі на підборах принесуть міністру оборони, то поштовхаються між рядів, то кулаками помахають найсильніший боєць парламентського рингу Микола Тищенко. То в рукопашну із Ківою ходив. То Лероса від трибуни відтягував. Зупиніться, відпустіть. Та й сам Лерос відзначився. За це, до речі, отримав підозру. Під розслідування цьогоріч потрапили інші нардепи. То Олександр Юрченко в'їхав в іншу автівку. Тест показав, він начебто був під дією наркотиків, та суд його виправдав. А от у розслідуванні іншої аварії з кількома постраждалими, з Олександром Трухіним, до кінця ще далеко. За 4 місяці слідство чомусь не змогло навіть встановити, чи був він за кермом. Немає результату і в іншій резонансній справі про смерть Антона Полякова. Його не протомно виявили у таксі поліцейські. Врятувати нардепа не вдалося. І новина про його смерть шокувала усіх. Та й тут без скандалу не обійшлося. Депутатка Третьякова в партійному чаті написала «мінус один ворог». Це неприпустимо. Яким би політичним опонентом чи людиною не був пан Антон Поляков? Ось так у скандалах, інтригах і розслідуваннях. І минув цей рік. А як його оцінюють самі нардепи? Нам дуже багато чого вдалося. Це великий економічний блок. Вперше за довгий період часу інвестиційний клімат в Україні впав. Він став гірше. Оце, напевно, вирок певної роботи року українського парламенту. Ця Верховна Рада не відповідає настроям сьогоднішньому українському суспільству, це очевидно. Дуже багато людей, які голосували за «Слугу народу», розчаровані. Давайте здадімо мандати, ми к цьому готові, наша фракція, і підемо на перевибори, пусть народ вибирає новий парламент. Та чи будуть перевибори? Інтрига на наступний рік. А поки що нардепи розійшлися на тривалі канікули і під куполом зберуться лише наприкінці січня. Анна Каменєва, Василь Миновщиков, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Деякі інтриги і цього року, і прийдешнього просто зараз обговоримо з головою Верховної Ради. Руслан Стефанчук у нас в гостях. Я дуже цьому радий. Вітаю вас, пане спікере. Доброго вечора. Я почну з популістського питання. Дозволю собі. Чи не багато ви відпочиваєте у тій Верховній Раді все ж таки? Три відпустки на рік. Ну, якось слуги народу працюють трохи менше, ніж дивіться, сам. От я б не ототожнював всіх, і це пов'язано. Слуги народу, це я маю на увазі депутат в цілому, так. А тому що, наприклад, я, як один з керівників
по парламенту вже третій рік фактично не маю ні нормальної відпустки, ні нормального відпочинку, тому це все, як говорять, зал залежить. Але як я хотів би це трошки поправити, у нас немає як такої відпустки, просто робота народного депутата складається з етапів. Це робота в пленарних засіданнях, робота в округах і робота в комітетах. Просто був змінений календарний графік. Ростове, ми ж прекрасно розуміємо, що чартери вже гудуть. Ну, можливо, я на робочому місці. Закордонний виборчий округ уже починає окучувати. Все, на пляжах, все може бути. Все з коктейлями в руках. Дивіться, це може бути, якщо, скажімо так, підняти голосування. Я виступав противником цього голосування продовженого. Я на робочому місці, і я думаю, що нам справді треба подумати, як зробити роботу Верховної Ради більш ефективною, більш насиченою, щоб більше якісних законодавчих ініціатив встигали проходити в парламенті. Але ви розумієте, що рішення приймає парламентська більшість. Ситуація на кордонах. Наскільки місяців лякають повномасштабною війною, з огляду на такий графік роботи, чи не може гіпотетично країна опинитися у разі агресії без законодавчого органу? З огляду на те, що деякі наші депутати, більшість, скажімо так, будуть цей час за кордоном, відверто кажучи. Ну, я відверто скажу, я одразу перед тим, як, скажімо так, ми розійшлися в інший формат роботи, зібрав голів від фракції і групи, попросив них, щоб вони чітко знали, де їхні народні депутати знаходяться, і з тим, щоб вони могли у разі необхідності повернутися в Україну. Який термін мобілізації ви їм виставили? Ну, я думаю, що орієнтовно 48 годин, і люди мають бути в парламенті. Для попередження таких випадків, можливо, все ж таки повернутися до вашої ідеї дистанційного голосування. Наскільки ми близькі до цього? Знаєте, от я недавно повернувся з по Польщі, і мені от просто образливо було, що та ідея, з якою от я звернувся до народних депутатів ще 2,5 роки тому, да, вона була, скажімо так, а не сприйнята, а сьогодні усі парламенти Європи мають міксовану систему голосування. І в першу чергу це пов'язано з тим, що у разі небезпеки чи з боку коронавірусної хвороби, чи з боку агресії Російської Федерації, ми повинні мати невтрачений парламент. Ми зараз продовжуємо роботу над цим законопроектом. Я думаю, що він буде один з перших, який буде внесений до після Нового року з тим, щоб ми справді мали запобіжник для того, щоб не втратити керованість державі. Тому що ризики наростають, і маючи сьогодні такі механізми, ми повинні створити відповідні запобіжники на законодавчому рівні. Все ж таки, давайте трошки про підсумки роботи Ради за останній рік. От успіхів більше, ніж поразок, чи тих моментів, за які може бути соромно, щось не доробили, можливо, щось не встигли. Знаєте, однозначно, будь-яка робота – це процес, і не можна нічого ідеалізувати. Бо, безперечно, є, скажімо так, перемоги, і про них треба говорити. Це і своєчасний бюджет, це і прийняття закону про локалізацію, який дає можливість підтримати українського виробника, це індустріальні парки, це питання, пов'язані з Дія Сіті, це питання, пов'язані з діджиталізацією, це питання, пов'язані з підтримкою ковідних хворих, закупівля кисню і цілий ряд інших. Безперечно, було те, що нам не вдалося цього року зробити. Це дуже багато питань. Нам, на жаль, не вдалося завершити питання, пов'язані з децентралізацією. Ми почнемо з нього наступний рік. А, на жаль, нам не вдалося прийняти законопроект, який стосується другого етапу пенсійної реформи. Це теж буде те, чим ми будемо займатися одразу з наступного року. Ми будемо розглядати ті ініціативи, які вніс президент України. Я хочу нагадати, це множинне громадянство і економічний паспорт українця. Для того, щоб кожна дитина вже мала можливість накопичувати от собі свій економічний паспорт і до досягненню неї 18 років отримати той прибуток, який вона може витратити чи на навчання, чи на інші речі, які прописані в законі. Але просто так огульно критикувати безперечно не варто. Тому що справді дуже багато зроблено. Ми повинні розуміти, в яких умовах працюємо ми, в умовах падіння світової економіки, в умовах, якась причина коронакризою. І мені здається, що в умовах політичних чвар. Безперечно, в умовах внутрішніх чвар, в умовах якихось внутрішніх недовір. І тому парламент такий він є, але я дуже хотів би, щоб для нас пріоритетом завжди залишалася ефективність діяльності парламенту. Тому що я противник приймати дуже багато різних законів, хизуватися кількістю. Мені здається, що нам треба хизуватися якістю законодавчих актів. І тому у нас дуже багато планів на наступний рік. Що залишилось від монобільшості за результатами цього року? Дуже часто вже вам доводиться просити голоси у довіри та за майбутнє, мені здається. Ну, знаєте як? Наскільки монолітна фракція? Є дуже багато законопроєктів, по яких ми
і продовжуємо бачити 226 на табло, але є і законопроекти, по яких ми не бачимо 226, ми бачимо там 215, 217 голосів, але основне, що законопроекти приприймаються необхідні для країни. А питання того, чому деякі народні депутати, які брали на себе обіцянку в програмі, не голосують, це, мабуть, питання до цих народних депутатів. Просто ще раз от хочу нагадати от кожному з них, що кожен з нас, коли йшов до влади, підписував меморандум. І в цьому меморандумі чітко було сказано, що якщо я не голосую, я складаю мандат. Я думаю, що це було би чесно зробити, а не просто от шукати якісь тимчасові прихисти для того, щоб сформувати свої собі майбутнє політичне. Це не чесно, це не порядно, і тому мені видається, зрозуміло, що треба йти більш відкритим. Ну і цього шляхом. Тижня знову заговорили про дострокові парламентські вибори. Наскільки це реально? Ну, я відверто скажу, що я от впродовж 2,5 років в парламенті кожного місяця чую загострення на предмет якихось питань. Знаєте, за моїми пов'язаних спостереженнями, як правило, після екватору парламенту їхньої роботи такі чутки завжди з'являються не в одному парламенті, так це точно. В українському парламенті що, завжди що з'являється. Цього разу? Мені здається, що ми всі повинні усвідомлювати одну річ, що всі підстави для розпуску парламенту, вони чітко передбачені в Конституції України. Але всі ці підстави є лише підставами для президента. А в президента це право, а не обов'язок. І тому кінцеве рішення буде приймати президент України. І я, наскільки знаю, він не налаштований на зміну парламенту, тому що ми повинні усвідомлювати і ті загрози, які стоять на кордоні з Україною, і те, що робиться всередині, і ми повинні не втратити керованість країною. Це пріоритет. Ну і давайте вже останню крапку поставимо. Чому не дійшли у вас руки і ви перенесли на наступну сесію закон про столицю? Один із скандальних законопроєктів. Навколо нього було дуже багато списів поламано. А голосів не вистачило? Ні, чи все ж таки ви знайшли порозуміння із знаєте, от якраз, а якраз оцей законопроект разом з законом про місцеві адміністрації, це той, по якому якраз знайшли порозуміння, тому що вони були заблоковані поправочним спамом, але я зібрав голів фракцій, і ми дійшли згоди, що вони чітко визначать кількість поправок, які будуть ставити. І це десь 200 з копійками поправок, але просто чисто часу не вистачало нам в цьому році проголосувати, а йти в новий рік з боргами, з незакритим питанням не хотілося. Тому ми перенесемо на наступний зрозуміло. Рік. Дякую вам за цю розмову. З прийдешними вас святами. Гарних і головне мирних вам свят. Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, відповідав на мої питання. Ми продовжуємо і далі про те, як оцінювали роботу парламенту в опозиції. Послухайте. Прийняття закону 5600, який серйозно ухудшує життя фермерів і людей, які працюють на землі, это была такая визитная карточка последней сессии. Это ликвидировало все, возможно, положительные, может быть, где-то даже моменты, которые можно было бы отметить. Этот закон реально в условиях экономического кризиса накладывает дополнительные налоги на людей. И вот это, пожалуй, все уничтожило имидж парламента окончательно. Безусловно, это финансирование медицины увеличением. Потому что, по нашим оценкам, нехватка денег на медицину примерно 40 миллиардов. Безусловно, это увеличение и пересмотр бюджета в сторону увеличения социальной поддержки людей, а не контор, которых наплодили. Задолженность по зарплате шахтеров, за что мы сейчас воюем, чтобы ее убрали. Обманули шахтеров монобольшинство, не проголосовали в целом закон о ликвидации задолженности шахтерам. То есть, в принципе, дали только бумажку, а не деньги. Это как раз связано с стоимостью энергоносителей. Это как раз когда вот я приехал на хлебозавод, и мне директор рассказывает, что год назад он платил за газ в 7 раз меньше, чем сегодня, а все это перекладывается на товары первой необходимости. Вот тебе и результат повышения, к чему привела такая бездумная энергетическая политика, и что привело к повышению цен. И к невозможности конкурировать нашим предприятиям на внешних рынках, потому что там цена газа значительно дешевле. Ну, а поки ціни ростуть, рейтинг влади падає. Принаймні, про це свідчать дані дослідження Української соціологічної групи. Більшість опитаних вважає, що держава рухається хибним шляхом і найчастіше скаржаться на брак досвіду у чиновників та корупцію. А от серед успіхів називають велике будівництво і додаток Дія. Щодо політичних уподобань, якби парламентські вибори відбувалися зараз, голоси українців розподілилися б так. За слуг готові віддати голоси 18% респондентів. Трохи менше в опозиційної платформи «За життя» 16,5%. Далі «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Потрапили б до Ради і партії Дмитра Разумкова та «Сила і честь». А от якщо б зараз відбулися президентські вибори, то у другий тур вийшли б Володимир Зеленський і Юрій Бойко.
21,16% відповідно. Продовжимо подробиці тижня. Ось які теми у нас далі. Подарунок не для всіх. Чому замість обіцяної тисячі на Миколая влада підготувала декому різки? А комусь пощастило отримати гроші за вакцинацію ще 4 дні тому. Та на що їх витрачають українці? Зима дощам не вірить. У яких регіонах снігу вже по коліна, а де перших морозів чекати аж під Новий рік? Та як від вибриків погоди залежать ціни на продукти? Міжнародний меч від королівської сім'ї. За що британська принцеса Анна нагородила львівського курсанта? І як українському кадету Лейсі вдалося стати найкращим студентом Англії? Маленький Лувр в українському селі. Як унікальні картини Пікассо, Малевича, Айвазовського та Рєпіна опинилися в харківській глибинці? І хто привіз у Пархомівку царицю Нефертіті? Омікрон уже в Україні. Про перше зараження цим штамом оголосили напередодні. Омікрон виявили в жінки, яка повернулася з Об'єднаних Арабських Еміратів. Тож Україна вже не біла пляма на мапі інфікувань. Ця нова мутація циркулює вже майже у 90 країнах світу. Тож у багатьох державах терміново повертають локдауни. Так у Великій Британії напередодні виявили більше як 90 тисяч нових інфікованих. З них 10 тисяч – омікроном. У Лондоні оголосили режим надзвичайної ситуації. Сусідня Франція заборонила вільний в'їзд британцям, а в Парижі скасовують традиційні новорічні святкування. Цьогоріч усе буде без салюту та концертів. У повний локдаун на місяць ходять Нідерланди. В країні працюватимуть лише крамниці з товарами першої потреби і аптеки. Хоча сам омікрон вважають не таким агресивним, як дельта, але в рази заразніше. Ну, а медики українські з нетерпінням чекають нового року, адже з першого числа їм обіцяють нові зарплати. Та чи всім вони дістануться і наскільки можуть зрости реально, а не в обіцянках, ми просто зараз розпитаємо медичного юриста, голову Офісу реформ Академії меднаук України Ірину Сисоєнко. Пані Ірино, я радий вас привітати, зі святом вас. Добрий вечір, я також вітаю ваша всіх. Думка, заявлені зарплати медикам на 2022 рік, вони реальні чи ні? Ну, по-перше, хочу сказати, що підвищення заробітних плат – це є не в перший раз в Україні. Тобто зараз це наказ президента. У 2017 році ще наш склад Верховної Ради прийняв закон, за яким, якщо він був би виконаний і в бюджеті були передбачені відповідні кошти, то вже в цьому році середня заробітна плата медиків складала б 36 тисяч гривень. Але вся проблема в тому, що ані закон, ані указ президента не може реалізувати це в конкретних коштах кожного місяця для медсестри та для лікаря. Основне, що має бути, це відповідність кількість коштів в державному бюджеті України. Тож, в цьому році той державний бюджет, який закладений на наступний рік, він справді збільшений на 38 мільярдів гривень, але все одно, для того, щоб повністю забезпечити оті виплати і зарплати, які зазначені в наказі президента, до того рівня 22 тисячі для лікаря, не менше, і 13,5 для середнього молодшого медичного персоналу, також цих коштів не вистачає. І особливо я хочу звернути увагу на відомчі медичні заклади, на заклади Національної академії медичних наук, в якому в тих бюджетах, які є зараз, цих коштів, знову ж таки, на підняття на цей рівень заробітних плат буде недостатньо. Тож потрібно буде вже на початку першого кварталу наступного року обов'язково зробити зміни в державний бюджет, щоб не було того, що була в нас декілька років тому. Вибіркове підвищення зарплат. Я хвилююсь за те, що буде несправедливість. І так наші лікарі і медики постійно працюють в умовах несправедливості. Тому питання несправедливості, що певні лікарні будуть мати такі кошти, такі зарплати, а інші заклади не будуть, у це потрібно не допустити. Будемо уважно і разом з вами стежити за цією ситуацією вже з нового року. Так, цього тижня в Раді ухвалили закони, які стосуються медицини. Чи вивчали ви їх і як можете прокоментувати? Так, я вивчаю всі прийняті нові закони, законопроекти, які стосуються медицини. Прийняти закон, за яким також з 1 січня 2024 року вже державні медичні заклади будуть ставати неприбутковими підприємствами. Ми всі знаємо, що зараз комунальні лікарні, міські лікарні, районні лікарні, вони вже працюють в формі неприбуткових комерційних підприємств, некомерційних підприємств. І цей новий закон, він також буде стосуватися вже і інших державних високоспеціалізованих медичних закладів. Але тут є про що ще подумати до початку 2024
2024 року, тому що, наприклад, заклади Академії медичних наук, я вважаю, що вони мають зберегти і те фінансування, що є зараз, тому що воно стосується збереження і розвитку медичної науки, і далі дати можливість також цим медичним закладам укладати додатково кошти з Національної служби здоров'я і одержувати кошти за медичну послугу, але зберігаючи фундамент фінансування медичної науки. Це є принципово, тож ці всі зміни, вони мають ще бути серйозно опрацьовані на рівні держави. Ви опікуєтеся зараз медициною праці. Це дуже важливо, адже саме люди працездатного віку формують ВВП нашої країни. Чи належним чином фінансується ця галузь медицини і які ще, можливо, є проблеми? Я вам дякую за таке важливе запитання. Чому? Тому що, їдучи до вас, я подивилася статистику, що за цей тиждень відбулось 682 нещасні випадки на робочих місцях. Загинуло 33 людини. Тобто ми маємо розуміти, що питання розвитку, збереження служби медицини праці має бути в пріоритеті у держави. На жаль, сьогодні немає вже медичних оглядів, тих, які були раніше на підприємствах. І це потрібно відновлювати. Потрібно відновлювати умови безпеки, умови праці на підприємствах. Якщо умови праці небезпечні, то потрібно штрафувати таких керівників підприємств і робити все, щоб люди відчували повну безпеку і турботу про своє здоров'я. Тому що лише здорове, працююче населення може формувати ВВП нашу державу, як ви сказали, і взагалі буде працювати виробнича галузь. І лише таким чином ми будемо справді дбати про тих, хто дбає про податки і хто, по суті, їх формує. Зрозуміло. Дякую вам за ці вичерпні відповіді. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Академії меднаук України, знаний в Україні медичний юрист, відповідала на мої питання. Ще раз зі святом, пані Дякую Ірина. Дякую вам, зі святом усіх. Ми ж продовжуємо. Про неї говорили останній місяць. Заради неї скликали поза чергове засідання Ради і шукали в бюджеті ні багато, ні мало. 8 мільярдів гривень. 1000 защеплення. Сьогодні її мали отримати всі двічі вакциновані українці, які мають зелений сертифікат і подали заявку через Дію. Хоча один із банків-партнерів ще кілька днів тому почав нараховувати гроші. Скільки українців вже отримали 1000 і що робити тим, хто вакцинувався, але не має смартфону, щоб підтягти Дію? І де можна витратити державні щедроти, про все розкаже наша Ярина Марків. Хто був чемним цього року і вакцинувався? Одним словом, молодці. Чекайте, 19 грудня. До вас прийде Святий Миколай і принесе... 1000 гривень. Програма виплат так званої президентської тисячі офіційно стартувала. Теоретично, вже відсьогодні всі українці, які зробили повну вакцинацію і подали заявку на отримання грошей, можуть їх витрачати. А практично, чи надійшли кошти всім людям? Кому пощастило їх одержати ще кілька днів тому? А кому доведеться зачекати? І що вже зараз можна придбати на вакцину 1000? Ми вирушили на вокзал, у кінотеатр та книгарню, щоб дізнатися, скільки людей вже скористалися подарунком від влади і що найчастіше купують на ці гроші. Але спершу перегорнемо календар на місяць назад і згадаємо, як усе починалося. Кожен, хто отримав 2 щеплення, зможе отримати 1000 гривень. Швидко і зручно, тобто через додаток «Дія». За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни. Так влада вирішила бізнес підтримати, який найбільше постраждав через локдаун, і українців до вакцинації стимулювати. Виділили на це 8 мільярдів гривень. До речі, заохочувати людей до щеплення – ідея не нова. Приміром, в Індонезії за укол в плече людям роздають курчат. У Таїланді між імунізованими щотижня розігрують корів. А владі Гонконгу стимули дорого обходяться. Тут серед щеплених розігрують золоті злитки, годинники Rolex та навіть Теслу вартістю понад 64 тисячі доларів. Та найбільше в рейтингу креативності відзначилися в Америці. У деяких штатах до ін'єкцій заохочують кухлем пива і марихуаною. Звучить захопливо, але треба повертатися в Україну. Номер 298. Спершу йдемо перевіряти вокзал. Доброго ранку, вас вітаю у залізниці. Чи планують українці на президентську 1000 подорожувати? Скажіть, будь ласка, чи розраховувалися своїми власними грошима, чи 1000 від президента вакцинальні? Власне. А ще не отримали 1000? Ні. Скажіть, чи отримали від президента гроші?
Не отримував і не буду отримувати. А чому так? Не хочу. Ще не отримувала. Чи вам вже президентська тисяча поступила на картку? Чому вакцини Миколай прийшов не до всіх, розкажемо згодом. А поки що запитуємо в касира. Невже ніхто з пасажирів не купує квитки за ковідну тисячу? Два дні тому назад вже розраховували. А вже пішло повним ходом. Причому витрачає ковідні гроші на квитки не лише молодь, а й пенсіонери. Перший пасажир, який розраховувався, був пожилий мужчина. Він сам сказав, я розраховуюсь тою тисячою, який надав мені президент. Утім, не минає і без сюрпризів. За вакцинні гроші взяти квитки можна лише на внутрішні рейси. І не дорожче за 1000 гривень. Припустимо, якщо ціна 1100, розрахуватись грішми від президента не вийде. Якщо розрахунок іде безготівково, готівкою не доплачує. А що в кіно? За інформацією Мінцифри, тут теж можна витратити ковідні гроші. Але чи витрачають? Президентську тисячу хочете сьогодні купувати? Так, ще я за. Я думаю, дуже багато людей кудись сходять. Я думаю, це правильно. Так, да, за президентську купували. Вчора онлайн все спрацювало. Ні, не за президентську. Ще не отримав. Тільки що в додатку знайшов подати заявку. Ну, я ж якраз на касі був, не було коли розбиратися з цим. Можна і книги, але я поки покину. А хто по книжки? А по книжки я. Заявку подала ще 5 днів тому. Втім, чекати довелося до сьогодні. Та зрештою... Схоже, і мене не обділили. Щойно в дії прийшло сповіщення. Ви можете отримати виплату. Натискаю. Ще кілька кліків. Все, обіцяна 1000 в мене. Пора витрачати. Беру парочку книг. Будь ласка, покладайте. Оплата успішна. А ось мій колега Василь Бугайчик свою 1000 спустив ще всередині тижня. Бо деякі банки проявили ініціативу і почали нараховувати гроші завчасно. І українців потішили, і сотні тисяч нових клієнтів залучили. Карточку я відкрив понеділок, і гроші прийшли вже за 2 дні. Тоді ж прийшло сповіщення, що у вас вже на рахунку є 1000 гривень. Угу. А коли скористався грошима? Скористався вже грошима на наступний день. Тобто подумав, на що хочу потратити, і купив собі квитки на концерт. А якщо? На залишок спробувати купити шоколадку. Угода відхилена. І мені прийшло сповіщення, що в мене з картки гроші не зняло. Пише, що не можу розрахуватися. Ну, якщо ви, наприклад, будете купувати книжки у супермаркеті, то платіж теж не пройде, тому що підтримка розрахована на не розрахована на участь продуктових магазинів або супермаркетів. Бо розумна система считує код самого терміналу для безготівкового розрахунку, і за видом діяльності такого терміналу вже буде вирішено, чи можна там розрахуватися. А що робити тим, хто зробив щеплення, але у кого немає смартфону з дією? Я оригінал телефон утопив, купив дешевий. У Мінцифрі заспокоюють. Зради не буде. Тим, у кого нема застосунку або хто не зміг подати заявку, гроші планують виплачувати з липня наступного року. Ви в дії зареєстрована, ну ще нема нічого. Не забудуть і про вакцинованих українців, які зареєструвалися в дії, але 19 грудня кошти так і не отримали. У Мінцифрі обіцяють виплатити 1000 протягом 10 днів з моменту подання заявки. Я чекаю, поки на ліки можна було буде витратити. Справді, вже з нового року в уряді планують розширити перелік послуг, на які можна буде витратити вакцинні гроші. Зокрема, люди старші за 60 зможуть купувати ліки. Ну, а тим, хто хоче скористатися коштами ще цьогоріч, заявку треба подати до 29 грудня. Алгоритм незмінний. Бути повнолітнім і повністю імунізованим, мати зелений ковід-сертифікат в дії, оновити застосунок, у розділі послуги знайти є-підтримку, оформити картку для виплати в одному з банків-партнерів і натиснути кнопку «Отримати допомогу». Ірина Марків, Василь Міновщиков та Максим Штан. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Початок зими із негодою. Яких морозів чекати уже днями? Та як погода псує цінники в магазинах та у скільки обійдеться похолодання? Поговоримо після реклами. Повернення скіфського золота, наймасштабніші навчання Сібриз і країна у смартфоні. Якими ще здобутками ми всі можемо пишатись, а за які вчинки владі має бути соромно? Аналізуємо найгучніші досягнення та провали року.
Зима дощам не вірить. У яких регіонах снігу вже по коліна, а де перших морозів чекати аж під Новий рік? Та як від вибриків погоди залежать ціни на продукти? Східне партнерство від західних друзів. Який політичний врожай зібрав Зеленський на європейських дипломатичних полях? Про що говорив із генсеком НАТО та як Словенія допомагає нам прорубувати вікно в Європу? Онлайн-бібліотека, зал робототехніки і чиновники за прозорими стінами. Як прифронтові села на Донбасі перетворюються на сучасні модернізовані центри? І коли нове село розшириться на всю Україну? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. І цього тижня Україна була темою численних міжнародних перемов. Про Україну говорили переважно у присутності України. Володимир Зеленський відвідав Брюссель. Там, на саміті Східного партнерства, зібралося багато європейських лідерів. І розглядали вони переважно ймовірне вторгнення Росії в Україну. За що учасники саміту почули докори від Києва? І що на це відповіли? Олена Абрамович розкаже. Російська агресія та Україна. Цей тиждень, як і попередній, розпочався з обговорення цих тем у високих кабінетах. І як би не старались європейські лідери знизити напругу, до кінця тижня вона тільки зросла. Понеділок, Брюссель. На нараду збираються міністри закордонних справ країн ЄС, аби узгодити позицію, яку напередодні визначили на G7. Це об'єднаний голос країн G7, які становлять половину світового ВВП і чітко заявляють, вторгнення в Україну матиме серйозні наслідки і дорого коштуватиме Росії. Ми перебуваємо в режимі стримування, режимі переконливості, щоб насамперед запобігти початку кризи. Фраза «переконливі і жорсткі санкції» у Брюсселі звучить уже давно. Тож, наскільки жорсткі і чи справді переконливі? Заради конкретики в середу до Брюсселя прибуває Володимир Зеленський. Деякі лідери пропонують формат реагування на ймовірну ескалацію після ймовірної ескалації з боку Російської Федерації і запровадити потужну санкційну політику. Тут мені здається, що ми змогли пояснити нашим європейським колегам, що санкційна політика після вже нікого, чесно кажучи, не дуже цікавить. Свою позицію Зеленський пояснював безпрецедентно широкому колу європейських лідерів, бо всі вони без винятку зібралися на саміт країн Східного партнерства. Такого не було давно, і темою номер один для всіх було можливе вторгнення в Україну. Те, що я чую, що більшість країн Європейського Союзу чи Східного партнерства, вони підтримують саме позицію України. Всі розуміють, що ціна буде дуже високою. Але ніхто не розуміє об'єм жертв і втрати життів. Кровопролиття у разі атаки не уникнути. Саме тому санкції мають йти на випередження, вважають у Києві. В Брюсселі не погоджуються. Мовляв, якщо відрізати Росію від банківської системи SWIFT уже зараз, Кремлю вже не буде чого втрачати. Розглядається 5 шляхів реакції на ймовірну ескалацію. Ми сказали, що у нашої держави немає 5 реакцій. У нас буде тільки одна реакція. Ми її продемонстрували у 2014 році, коли захищали свою територію зі зброєю в руках. Перед початком саміту Зеленський провів кілька приватних розмов. Окремо із новим німецьким канцлером, окремо з французьким президентом, потім з ними обома. Макрон напередодні телефонував Путіну. Шольц робив послання Кремлю через Бундестаг. Ми дуже чітко підтвердили нашу прихильність до нормандського формату, готовність відновити співпрацю з Росією. І я хотів би віддати належне президенту Зеленському, від якого ми чітко відчули бажання рухатися вперед. Для всіх нас надзвичайно важливо, щоб кордони в Європі не змінювалися. Усі члени Ради погодилися з тим, що хто порушує ці кордони, має очікувати відповідної реакції. Запровадити додаткові санкції проти Москви Брюссель не квапиться і з юридичних причин. Накопичення російських військ на українському кордоні не може бути законною підставою для цього. Бо Росія рухає війська в межах своєї держави. Тож поки лише попередження.
На поготові додаткові санкції, які зачіпають усі можливі сфери. І меседж дуже чіткий. Якщо Росія вживатиме подальших агресивних дій проти України, плата за це буде великою, а наслідки – серйозними. Москва ж у п'ятницю висунула своє бачення співпраці із Заходом. Фактично, Росія запропонувала Штатам під імені усього НАТО поділити світ на сфери впливу. Тамтешнє МЗС опублікувало документ під назвою «Угода про заходи забезпечення безпеки Росії та держав-членів Північно-Атлантичного договору». А заступник міністра усе пояснив по пунктах. Передвіження інфраструктури Альянсу продовжується. Цьому необхідно положити кінець. Від НАТО вимагають письмово відмовитись від будь-якого подальшого розширення. Альянс має припинити будь-які навчання на території України. Водночас Росія залишає за собою це право. Це ж стосується й інших держав Східної Європи, Кавказу і Центральної Азії. А ще НАТО має вивести свої війська навіть із тих країн, які є членами Альянсу, але межують з Росією. Вашингтону и его союзникам по НАТО следует незамедлительно прекратить регулярные враждебные действия против нашей страны, включая внеплановые учения, опасные сближения и маневрирование боевых кораблей и самолетов, прекратить военное освоение украинской территории. Ще один пункт – заборона розгортати наземні ракетні комплекси малої та середньої дальності у регіонах, звідки можна поцілити по Росії з НАТО і навпаки. Таку пропозицію, до речі, Кремль висуває не вперше. І генсек Альянсу вже пояснював – Москві у цьому питанні не довіряють, бо вже був прецедент. Багато років у нас діяла заборона на всі ракети середньої дальності. Заборона стосувалась також розміщення ракет середньої дальності в Європі. І Росія порушила цей договір. Москва дуже занепокоєна можливим членством України в Альянсі, бо вважає це прямою загрозою для себе. Та Столтенберг після зустрічі з Зеленським каже, хто саме становить загрозу, всім відомо. Агресор тут – Росія. Це Росія використовує військову силу проти України, незаконно анексує частину території, продовжує дестабілізувати Схід. І тепер ми бачимо значне нарощування військ в Україні та навколо. Саме Росія повинна змінити поведінку, Росія повинна змінити курс. Після публікації Росією проєкту угоди з НАТО генсек ще раз наголошує, питання відносин Альянсу з Україною ніяк не стосується Федерації. Чітку позицію висловлюють і Штати. Говорити готові. Відступити від підтримки України – ні. Ми і далі надаємо Україні оборонну допомогу. Минулого тижня прибула чергова партія і буде прибувати ще. Нереальні вимоги від Росії – це хід на геополітичній шахівниці, щоб потім було чим поступитися на перемовинах із Заходом. США та ЄС готують свої вимоги, і той факт, що у цій партії є інтереси України – позитивний для Києва сигнал. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Він отримав іменний меч із рук принцеси і став найкращим студентом Британської королівської академії сухопутних військ. Український хлопець зі Львова Павло Лесі. Чим він заслужив таке визнання? Як потрапив у Британію? І скільки коштує навчатися в одному з найпрестижніших військових вишів світу? Наші кореспонденти спілкувалися з Павлом і в Британії, і в Києві, і у Львові. Тож далі наш ексклюзив. Львівська військова академія Сандгерст. Через неї проходить кожен офіцер британських сухопутних військ. Серед випускників – легендарний Вінстон Черчилль і принци Вільям та Гаррі. Вони, як і ці кадети, шикували крок на випускних парадах. Слідами принців марширують і три українці. Наші хлопці є на всіх трьох курсах, та саме для останнього цей парад надважливий, бо студенти прощаються з академією. Серед випускників і він, львів'янин Павло Лейсі, один із 35 іноземних студентів, які представляють 26 країн світу. Та саме наш Павло отримує звання найкращого кадета. Міжнародним мечем нагороджується закордонний кадет, якого вважають найкращим на потоці. Це офіцер-кадет Павло Лесі з України.
Офіцер Лейсі надзвичайно пишається тим, що його країна вибрала саме його тренуватися у Королівській академії в Сандгерсті. Він розмовляє кількома мовами – українською, англійською, російською та польською. Захоплюється грецькою боротьбою, а ще регбі та мотоспортом. Нагородного меча Павло отримує з рук її високості принцеси Анни, дочки королеви. Недарма цю подію названо парадом суверена, бо випускників вітають або безпосередньо монарх, або члени королівської родини. Цю традицію майже два століття тому започаткував Георг VI. Я би хотіла звернутися до 35 кадетів з інших країн. Закінчити цей курс – уже досягнення. А більшість із вас це зробила мовою, яка для вас є другою чи навіть третьою після рідної. Тренування тут, у Сандгерсті, представляє все найкраще, що є в нашій нації і нашій армії. Додому Павло їде не лише з мечем, але ще й медаллю Сандгерста. Цю нагороду йому вручив начальник генштабу британської армії. Це серйозне досягнення персональне для людини, для молодого українського офіцера, але це також велике досягнення для всієї України і Збройних сил. А це вже Київ. Літак із британського Лутона прибув до України. Зона прильоту. Павла зустрічає мама і наша знімальна група. Хлопець не був вдома майже рік. За плечима в Павла знаменита шабля, подарована англійською принцесою. Кожен офіцер, котрий стає офіцером, він повинен мати шаблю. Тобі ж різні роди військ мають різні види шаблі. Ця шабля, вона стандартна піхотна. Ті йдуть рукавички, щоб не пошкрябити, так мовити, лезо. Павло гордо демонструє свій трофей. Цього меча виготовили спеціально для нього. На лезі іменне гравіювання. Офіцер кадет Павло Лейсі, арм from Ukraine. Також є гравіювання Елізабет Ройал II. Корона, звичайно. Щоправда, сам Павло офіцером ще не став, на відміну від британських одногрупників, які отримали звання опівночі після параду суверена. Та хлопець уже знаменитість. Києвом мандри Лейсі не закінчуються. Він прямує до Львова. Тут він продовжить навчання на третьому курсі рідної львівської сухопутки. І спочивати на лаврах Павлові точно не вийде, бо тепер він має все докладно розповісти і курсантам, і викладачам, чого навчився у королівстві. Ті знання, які я отримав в Великобританії та в Національній академії сухопутних військ, врятують ще на одне життя моїх майбутніх солдатів та людей, які будуть в моєму підпорядкуванні. Павлові справді є чим поділитися, особливо багато вражень від польових виїздів. Лише подивіться, яким було останнє випробування кадетів. Студентів Сандгерста перекинули до Німеччини на американську військову базу. Там вони відпрацювали сценарій штурму будівель. Павлу доручили командування ротою. В результаті він отримав найвищий бал. На витривалість майбутніх офіцерів перевіряли не раз. У Вельсі кадети пройшли 75 кілометрів горами із 25-кілограмовими рюкзаками на плечах. А на півночі Англії радіаційну, хімічну та біологічну загрози відпрацьовували цілодобово. Ми не спали 4 дні, копали траншеї, та також була загроза РХБЗ зараження. Тобто ми копали ще й в противогазах, що продажею до цього було дуже великий, так мовити, дощ, який йшов. Мої друзі з, так мовити, теплих країн, котрі приїхали, вони не дуже до цього привикли. Я пам'ятаю, я віддавав свої теплі речі до них, казав, бери, це тобі краще потрібно, ніж мені зараз. Павло – шостий курсант Львівської академії, який потрапив на навчання до Великої Британії. І він пройшов дуже суворий відбір, бо за це місце змагалися студенти з багатьох військових вишів. Ті, які мають високі показники із предметів навчання, добре навчаються, ті, які мають високий рівень фізичної підготовки, ті, які знають дуже добре мову, вони мають право участвувати ось в такому конкурсі. До речі, про мову. За англійську Павло переживав найменше, бо нею говорить із дитинства. Мені пощастило, тому що мати в мене українка, батько в мене американець. Тому ми в сім'ї переважно розмовляємо англійською мовою. Від батька і не українське прізвище. Та от українські знання йому таки пригодилися у Сандгерсті. І навіть дали перевагу. Факультет ракетних військ та артилерії, він навчає, як правильно використовувати карти, щоб ти був майстром своєї справи. Тому на полі я був, так мовити, кращим з
з карт. Воно й не дивно, адже навчання у Львівській академії намагаються максимально наблизити до західного взірця. Програма на стандартах НАТО. До проведення занять, до організації навчального процесу, до розроблення навчальних програм залучаються військові фахівці з різних країн. Є радники з Канади, Німеччини, Данії. А на освіту львівських кадетів за кордоном ані академія, ані студенти не витрачають ані копійки. За все платить британська сторона. І це геть не дешево. Утримання одного кадета в рік коштує близько 100 тисяч фунтів стерлінгів. Це понад 3,5 мільйони гривень. Британія – це дійсно наш дуже, дуже близький партнер і друг, які взяли на себе це зобов'язання допомогти нам навчатися. Ви знаєте про те, що останнім часом були підписані важливі контракти на придбання військової техніки і озброєння. Але ця вся військова техніка, озброєння – це залізо. Якщо немає за спиною цієї всього, немає реальних людей, які вміють цим керувати. І останні 3 роки українські кадети доводять, що гідні цього шансу. Торік найкращим іноземним студентом Сандгерста став Антон Совенко з Одеської академії. А у 2019-му міжнародного меча отримав Артем Бараненко зі Львова. Зараз тут у Сполученому Королівстві навчається 12 українських кадетів в академіях не лише сухопутних, але й повітряних та морських військ, а ще в коледжах оборонних наук та командно-штабному. А всього з 94-го року стажування в Англії вже пройшли понад 300 наших хлопців. Світлана Чернецька, Карина Вакарєва, Христина Гашенко та Валентин Бєліч із Лондона, Києва та Львова спеціально для подробиць тижня телеканалу «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня. Ось що у нас далі. Зима дощам не вірить. У яких регіонах снігу вже по коліна, а де перших морозів чекати аж під Новий рік? Та як від вибриків погоди залежать ціни на продукти? Маленький Лувр в українському селі. Як унікальні картини Пікассо, Малевича, Айвазовського та Рєпіна опинилися в Харківській глибинці? І хто привіз у Пархомівку царицю Нефертіті? Нове і старе село – це немов дві паралельні реальності. В одній у селян є вся необхідна інфраструктура, навіть більше – кінотеатр, IT-хаб, де пенсіонери освоюють ноутбуки. В іншій – у звичнішій реальності – розбиті дороги, занедбаний сільський клуб і скромний сільмах. І розташовані ці села не в різних країнах, а лише за кілька кілометрів одне від одного – на Луганщині. Як так вийшло? Ігор Левинок розкаже. Ну, хіба тут треба якісь слова? Стекла побиті, рам уже нету. А з тої сторони вже приступили к розборці стін. Можливо, так співпали зірки, можливо, так сподобалася територія. І тепло, і хата дебела. Нормально. Українське село – еволюція чи вимирання? Ми маємо вдихнути нове життя в наше село. Це заявив президент, і після цього в нашій державі почали реалізовувати цілий проєкт під назвою «Нове село». Спочатку його мають втілити тут, на прифронтових територіях Донбасу, а потім поширити по всій Україні. Чи врятує він нашу колиску нації від вимирання? Побачимо. Ми рушаємо в Луганську область, туди, де почали втілювати задум нове село. Пункт призначення Шульгінка. В минулому козацький хутір, розташований у сільській глибинці. За навігатором найкоротший шлях із Донеччини пролягає ось цією дорогою. Але тут доцільніше сказати пролягає за цим напрямком. Це той момент, коли краще їхати по узбіччю, ніж по так званій асфальтованій дорозі. Після дорожнього квесту з перешкодами слід трохи перевести подих. Село Нова Астрахань. І тут зупинка. Кілька людей юрбляться у центрі біля яток із товарами. Утім, торгівля не йде, бідкаються продавці. У людей гроші. Пенсію скільки старикам додали? Нова Астрахань заснована запорізькими козаками. Населення понад 1500. Має славетну історичну минувшину. До речі, в цьому селищі колись стояв навіть кірасірський полк.
А нині скрута. Вона тут проглядається скрізь. У покинутих і напівзруйнованих будівлях, дорогах і в достатку селян. Виживають. Молодежі нету. Работать негде. Віталій Пилипович, колишній голова колгоспу, майже чверть століття був його незмінним керівником. Каже, для села то були часи розбудови. Це от больниця. От це от. Больниця, там зайнята 3 кімнати. Її скоро закроють, обов'язково. І розтягнуть. Вон рядом стоїть дитячий садик. Це я його строїв. Хоч колгосп строїв його. У центрі села будинок культури, зведений за радянських часів. Він працює, є дитячі гуртки і навіть власний музичний ансамбль. Завідувачка пані Вікторія каже, кошти потроху почали виділяти. Після утворення громади зажевріла надія. Скільки ви написали в бюджетному запиті? Вам потрібно? Ну, наверное, там більше 50 тисяч. А куди ви збираєтеся потратити? Костюми дітям, уголь отоплення, плюс... Ну, криша ще ні. Можна перегони влаштовувати навіть. Наближаємося до Шульгінки. І туди дорога тішить. В'їзд до села прикрашає інсталяція. Тут є гарна церква, жителів зо 2,5 тисячі. А про те, що це теж колись було козацьке поселення, нагадує пам'ятник. Селу понад 400 років. Шульгінка – найстаріше село Луганської області, але цьогоріч воно стало новим селом. Так називається проект, завдяки якому тут збудували центри адміністративних та культурних послуг, проклали нову дорогу. Екскурсію тут проводить голова Шульгінської громади пані Наталія. Тут є літній кінотеатр і зони відпочинку, відділення пошти, маркет і аптека, а ще і поліцейський відділок для тутешнього шерифа. Краса і комфорт. Саме будівництво тривало фактично 3 місяці, а задумка була трошки більше півроку. Локомотивом цього проєкту стало Міністерство реінтеграції. Та кошти з бюджету не залучалися, а всі витрати покрив бізнес. Чому обрали саме Шульгінку? Пані Наталя не приховує емоцій, каже, просто пощастило. Певно, лотерея, так. І вже серйозно розповідає, бо було велике бажання до змін. Коли я побачила візуалізацію даного проєкту, в мене була така емоція, що я не могла втримати свої почуття. Можливо, моя реакція якось впливала на це. Центр надання адміністративних послуг. Тут їх можна отримувати майже сотню. Серед них і безкоштовна правова допомога. Поки що здійснюються послуги в сфері державної реєстрації речових прав в цілому державним реєстратором, послуги з прописки і виписки громадян і соціальні послуги. Центр обслуговує не тільки мешканців своєї громади. Що то за дивина така? Пан Валерій приїхав із сусіднього села подивитися і оформити право власності на землю. І тепло, і хата дебела. І бачиш, прийшов ось. Не очі, нема нікого. Центр культурних послуг у Шульгінці – перший в Україні. Він має замінити старий сільський клуб. А тут працює бібліотека, місця для тренінгів і семінарів, зони IT, внутрішні і зовнішні кінотеатри. Гурток комп'ютерної грамотності, гурток медіаграмотності. Це люди приходять, відвідують і займаються за ноутбуками. Це люди діапазон віковий від 50 до 72 років. Вони приходять, ті, хто не можуть підійматися самостійно, це роблять за допомогою ліфта і вивчають комп'ютерну грамотність. Є заняття і для малечі. Різноманітні гуртки ведуть спеціалісти молодіжного центру. Робочі місця тут отримали зо 30 селян. І хоча Шульгінка тепер нове село, та й воно не ідеальне. Пані Наталя каже, нема дитсадка і лікарня занепадає. У нас немає дитячого садка, у нас був дуже гарний садочок, але були певні події і навіть не хочу розповідати. Лікарня та дитсадок – то все у планах. У громаді є фермерське господарство. Керівник – пан Олександр. Дбати про село – то і його обов'язок. Коштом підприємства зробив стадіон. Утримує дорослу і дитячу футбольні команди. У мене тут дідусь, бабусь, батьки. І підтримка громади, а як без соціальної сфери в громаді? Тож селяни і в Шульгінці, і в Новій Астрахані розуміють, покладатися тільки на державу не варто. Реформа громад відкриває нові можливості для села. Головне – мати бажання ними скористатися. Зараз ми в Сєвєродонецькій громаді, звісно, улучшення дуже.
З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Та є й такі села в Україні, куди не їздить навіть автобус, але в яких є скарби. Не гірші за Ермітаж чи Дрезденську картинну галерею. Пархомівку на Харківщині неофіційно називають вітчизняним Лувром. Тут зберігають унікальні роботи Пікассо, Малевича, Рєпіна, Айвазовського і Тараса Шевченка. Але як до маленького сільського музею потрапили полотна всесвітньо відомих художників? І хто привіз у Пархомівку скульптуру цариці Нефертіті? Подивіться далі. Хочете побачити картини Пікассо, Кандинського та Малевича? Для цього не потрібно їхати в музеї Європи. Запрошую вас у Пархомівку. За 120 кілометрів від Харкова. Хоча справедливості заради долетіти до Парижа чи Відня було б набагато простіше. Дістатися у цю глибинку не на машині неможливо. З Харкова до Пархомівки автобуси не ходять. Треба доїхати до сусіднього містечка Красний Кут, а потім на попутках до Пархомівки. Ну і це квиток в один кінець. У той же день ви вже нічим звідти не виїдете. Пархомівка випробовує любов до Пікассо на міцність. Ми ж їдемо на машині. 2 години поїздки не найкращою у світі дорогою, і ми на місці. Ось воно, невеличке старовинне село Слобожанщини. Там височіє труба цукрового заводу, який будували ще поміщики. Невеличка річка Котельва, а в центрі він, наш пункт призначення, сільський Лувр. Ходімо. Знайомтеся, це пані Олена Семенченко, директорка цього музею. Вона сьогодні буде нам за екскурсовода. Та спершу озирнемося. У залах тепло й порожньо, лише чергові по кутках. Ми приїхали в будній день. Людніше тут буває хіба у вихідні, коли приїжджають туристичні автобуси. До речі, вхід коштує копійки. Дорослим – 10 гривень, дітям – 5. Для порівняння, квиток у справжній Лувр – 500 гривень. Та перш ніж показати вам пархомівські шедеври, трохи історії. Говорять, що все це створили діти. А все було так. 60 років тому вчитель історії Панас Луньов запропонував учням організувати краєзнавчий музей. Малі з бабусиних горищ принесли купу цінного – вишиванки, посуд і навіть ось такий сторічний поліфон. До нього ще йде 30 таких от металевих платівок з різними мелодіями, народними українськими піснями. Експонатів ставало більше, а вчитель, який захоплювався мистецтвом, вирішив показати дітям світ. Вирішив повести дітей на екскурсію. Спочатку поїхали до Харкова, потім до інших міст СРСР. Він водив дітей до музеїв, картинних галерей. Вони були настільки вражені, що повернувшись додому, вони стали говорити, так ми теж можемо створити художній музей. Як хочете, то створюйте, сказав пан Луньов. І діти почали писати листи до відомих художників і просити дати свої картини для сільського шкільного музею. І художники відгукнулися. Перші 50 полотен дали харківські митці. Далі більше. Свої роботи слали з Ермітажу та навіть Дрезденської картинної галереї. Звідти передали ось цю копію скульптури Нефертіті. Група наших дітей поїхали до Дрездену. Вже повернувшись додому, вони писали листа із вдячністю і згадали знову царицю Нефертіті, яку їм показали в музеї. І потім співробітники цього музею, приїхавши до нас сюди в Пархомівку, передали нам оцю чудову копію. Від історії до екскурсії. Пані Олена і сама була ученицею Луньова. Вона веде нас у зал, де зберігається велика колекція ікон. Неймовірно, але цей шкільний музей за Союзу був центром дисидентства. Селяни зносили сюди реліквії як у сховок, аби їх не знищили. Тому що дуже багато зруйновано було храмів на нашій території, на території Краснокутського району. І люди, якщо могли там врятувати, які ікони забирали додому. Колекція розросталася, і в шкільній кімнатці шедеврам було вже затісно, а переїхати експозиції сюди допоміг випадок. Цей гарний будинок колишнього цукрозаводчика Харитоненка шкільному музею ніколи б не віддали, якби не візит столичних журналістів. Школярів із експонатами сюди пустили лише на час зйомок, та виселити так і не змогли. Зараз тут більше 7,5 тисяч експонатів. Колекція дуже різнопланова. Українські ікони, європейська порцеляна, а от малюнок олівцем Тараса Шевченка «Хутір на Київщині». Це робота Ільї Рєпіна, дівчина, що пише рисунок штуші. Ну й окраси експозиції. 4 роботи Пабло Пікассо. Ось вони. Портрет Фредеріко Жюліо Кюрі і голуб з гілкою маслини – ці 2 роботи нашому музею подарував відомий письменник, журналіст Ілля Ренбург. Цінність цих робіт, які стоять біля стіни зі скромним драпіюванням, складно уявити. Картини Пікассо розкидані по музеях світу, найбільше їх в Америці та Європі, ну і ось тут, в Україні.
Ось це ще одна тутешня гордість. Ескізи Маяковського до його містерії був. Можливо, не всі знають, Маяковський за освітою був художником. А це супрематизм 65 місцевого жителя Казимира Малевича. Оце поєднання геометричних фігур, написаних локальними кольорами на такому от світлому тлі, він і назвав супремацією, супрематизмом, тобто вищим досягненням в мистецтві. Але, як вважають мистецтвознавці, витоки цього абстрактного мистецтва саме в українській народній культурі. Казимир Малевич жив у Пархомівці. Його батько працював тут на цукровому заводі. Малевичі прожили в Пархомівці 4 роки. Ось тут, у будинку для працівників заводу. Ця будівля збереглася і донині, хоча у такому от жалюгідному стані. Ну, від того нічого нікому не потрібно. Піддержую, де тече, де б'ємо, де підбиваємо, підлажуємо, так і живемо. Та й сам музей тримається більше на ентузіазмі. Його фінансує обласна влада і спонсори. А 14 років тому сільський Лувр намагалися пограбувати. Двоє чоловіків стріляли в охоронців і зірвали зі стіни репродукцію картини Рембрандта і копію Ван Дейка. Та тікаючи, картини викинули. Тож роботи до музею повернули. Зараз вони в сховищі. Тоді чиновники пропонували перевезти колекцію до Харкова. Та музейники таки відстояли Пархомівку. Бо інколи скромність – це найкращий антураж для великих шедеврів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Якщо порівнювати 2021 із фільмом, то всі ми з вами цьогоріч переглянули гостросюжетний детектив з елементами політичного бойовика і спортивної драми. Поки вся Європа проводила щеплення, ми незлим тихим словом згадували вітчизняний МОЗ і чекали на вакцину. Чи не щоп'ятниці перед черговим засіданням Радбезу робили ставки, хто наступний. І не гірше за слідчих висували власні версії замаху на помічника президента Сергія Шефіра. Ще всією країною вболівали за наших на чемпіонаті Європи з футболу і раділи кожній медалі на Олімпіадах. Чим ще запам'ятався цей рік? Які події змінювали наше життя? А які промайнули, як білий шум на телеекрані? Про все розкаже Ірина Баглай. Драйвовий, скандальний і насичений подіями. Тільки встигай запам'ятовувати. Один 2021 рік промайнув, а за відчуттями ніби три прожили. Починали об'єднані однією мрією – забути про ковід. А натомість адаптувалися до нових правил і жили підрясним потоком новин, як глядачі у першому ряду. Тож відмотаємо стрічку 2021. Весело, але коротко. Так Україна без обмежень святкувала 2021. А потім знову локдаун. Без негайної потреби не виходьте на вулицю. Наприкінці якого усі з дня на день чекали обіцяних вакцин. Спостерігаючи за повідомленнями у новинах і про підпільне щеплення проти ковіду, і про чорний ринок з контрабандними препаратами для обраних. Та кримінально-медичні сорі стихли, щойно почався інший серіал – вакцинація. Тоді міністр Степанов привіз із Індії Ковішилд. А далі в Україні з'явився весь асортимент – Pfizer, CoronaVac, Moderna, AstraZeneca. Колися не хочу, і народ таки не хотів. Тож для популяризації процедури свої плечі підставили і урядовці, і президент. Я всім рекомендую. Не зробив фото, вважає, не щепився. У Фейсбуці селфі-тренд імунізованих, а в реалі – словесні баталі противників і прибічників вакцинації. Восени антищепленці навіть на мітинги почали виходити. Нас хочуть всіх колоти для того, щоб нас стало менше. 90 псалон помощ. Бо по здоров'ю країни вдарила дельта, а кількість хворих і смертей стала рекордною. Тоді влада так і вирішила стимулювати вакцинацію – карантином. Немає ковід-сертифікату, живи в суворих обмеженнях. І тут уже люди за ін'єкцію готові були битися. Хтось ставав у чергу за уколом, а хтось біг по липу. Бо в країні почався бум підробних ковід-сертифікатів. Відповідальність за обман прирівняли до кримінальної. Дії у вас дані сертифікати є? У мене немає дії. Ну і приємний сюрприз під ялинку. Вакцин на тисяча. До речі, всі рішення влади щодо карантину або вакцинації – це те, що кожен із нас відчув на собі. Бо вся більшість інших рішень відбувалися для нас у режимі паралельної теледійсності. Найкасовішими за переглядом серед політичних шоу можна назвати засідання РНБО. Щовечора у п'ятницю щедро робили гучні заяви і сипали санкції.
На голови підозрюваних у фінансуванні терористів, контрабандистів і злодіїв у законі. Був такий пасивний орган, називалось, всі називали це кладовищем збитих льотчиків, так казала. А сьогодні це потужний орган. Бо і майно заарештовує, і рахунки блокує, ліцензії може позбавити, і канали закрити. Наступні, на кого націлився Радбез – олігархи. Але це вже буде в хрониці наступного року. Хоча вже цього року за таку жвавість керівництва країни невдоволені відповіли замахом на першого помічника президента. Їхали, вдруг роздались вистріли. Стріляли по шефіру посеред дня з кущів, коли він їхав своєю автівкою до Києва. 10 кульових влучень в машину. Сам помічник уцілів. Водій поранений. Основна версія слідства. З метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації. Проте ані імен замовників, ані виконавців досі не названо. Інша резонансна справа – вбивство Павла Шеремета вже 5 років як не розкрита. І майже 2, як трьом фігурантам – ветерану АТО Андрію Антоненку, лікарці Юлії Кузьменко та військовому медику Яні Дугарь – висунуті обвинувачення. І зараз ця справа фактично розвалилась. Останнім із СІЗО суд відпустив Ріфмастера. І цю гучну новину змінила інша про найгучнішу відставку року. Мінялися президенти, прем'єри та уряди, але не він – вічний міністр. Заява про звільнення Арсена Авакова стала інформаційним шоком. А пішов він мовчки і швидко. За 291 рішення прийнято. Кадровий турборежим увімкнули і в уряді. Такого міністропаду і не пригадати. За рік деякі міністерські портфелі переходили з рук в руки двічі. Та кульмінаційним звільненням було його. Бо Кабмін оновився наполовину. А вгадайно прізвище міністра стало народною грою. Хоча цього урядовця країна таки запам'ятає і в обличчя, і за іменем. Олександр Гогілашвілі. Наприкінці року заступник міністра внутрішніх справ подарував телеглядачам розкішний сюжет. І... Узнав мене чи ні? Ні. Дуже начальство не узнаєш. Заміситель міністра внутрішніх справ. Замміністра? Ось такий... Як у мене, він один. Ну, тепер... Це було початком історії. Далі кульмінація – народне обурення і фінал – звільнення. Майже за таким самим сценарієм розгортався і цей бойовик. Володь, виробіть його, будь ласка, що він ходить тут? Епічна розмова очільника державного Укрексімбанку Євгена Мезгера із журналістами. Замість інтерв'ю – заламаний оператор і наказ підлеглим, який уже перетворився на мем. Витереть? Да. Та витерти в ноль не вдалося, бо завдяки IT-працівникам і технологіям відео відновили і справедливість узяла гору. Зараз фігуранти банківського скандалу у суді. До речі, про технології. Це буде цифра або держава у смартфоні. Масштабна діджиталізація охопила Україну і прославила її по світу. Ми перша країна, де електронний паспорт прирівняли до паперового. І головне, він завжди під рукою. Точніше, у руці. А ще ковід-сертифікати, ПЛР-тести і чи не весь пакет документів. Можна і штраф оплатити, і субсидію оформити, і пенсію перерахувати. Словом, Дія – це безперечна цифрова перемога року, і вона не одна. А у фінал цього року ми входимо з оберемком перемог та багажем позитиву. Емоції, які іноді зашкалювали, коли ми всією країною вболівали за своїх. Чемпіонат Європи. Про збірну України заговорили ще до першого свистка на полі. Спершу через ось цей напис на формі. Ще голосніше після виходу синьо-жовтих у чвертьфінал. Ну а до того всі дізналися його ім'я. Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик! Шосте місце і 98 медалей, чверть з яких золоті. Це те, з чим тріумфально повернулися з Токіо наші паралімпійці. В олімпійців результат скромніший – 19 перемог, з яких одне золото – Жана Беленюка. Україна як переможниця прогриміла і на боксерському рингу. Пояса їду додому. Олександр Усик став новим чемпіоном серед супертяжів світу, повторив успіх братів Кличків і подарував українцям шоу. Зрештою, як і весь цей рік, який минає. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал «Інтер». А ще цього року українців випробовувала погода. Сезони втратили пунктуальність, зима тривала до літа, а саме літо видалося аномально спекотним.
От і зараз, подивіться, у Карпатах хуртовини, в Одесі до плюс 10, а Києву доводиться позичати сніг. Богдан Вербицький та Жанна Дучак розбиралися, куди поділася класична українська зима, що відбувається з погодою і які регіони вже за 30 років можуть перетворитися на пустелю. Увага! Прибуття зими в Україну затримується на місяць. Такого істотного потепління за такий короткий час не було. Льодовики, що постійно тануть, урагани в США, сніги в Африці. А яка вона наша зима? А вам як? Не видно, що? Видно і відчутно, чи звикли до європейських зим українці. Для нас тепло, а газ менше будемо платити. Да. Да. Це з плюсів, а як щодо мінусів? Кого присипало? А хто снігу може й не дочекатися? Це прогностична карта, це не сьогоднішня, трошки так наперед, ми ж прогноз цікаво дізнатися. Що нам обіцяють на наступні 30 років? Грудень 2000 року, я біля Діда Мороза з подарунком і оточений снігом. А це вже грудень 2021-го, я без подарунку, але й без снігу. Бо у Києві типова погода для листопада. Сирість, сірість, то дощ, то сніг, а то й все одразу загалом не дуже. Але чому такий контраст? І куди подівся увесь сніг? На його пошуки я попрямував у село, але й тут теж немає. Щоправда, на вулиці зустрічаємо очевидців снігу. Було такого снігу. Я ходив через забори, ходив. Так не фотографіруйте. Так не фотографіруйте. Та ми вмовили Ніну Степанівну та її подругу згадати минулі часи. Тож як зимували раніше? А снігу навіть танки прочищали. В нас там як ото може їхали туди. Там так наче ж низовина за ставочком тут. Там танки не брали. Скільки сніг було ввалили. Припорошена іскристим сніжком, так і манить, кличе до себе лісова красуня. Її зимовім царстві найперша радість для дітей – санчата і лижі. Стоп! Снігові кучугури, мороз, лід. Чому зараз не так? Останні 30 років, от, з 1990 до 2020, теплішують більш інтенсивно. Вже темпи інші. Вже становить 0,6 градусів за 10 років. Україна, до речі, знову ж таки, з дослідженнями наших кліматологів, є лідером в змінах клімату, саме в потеплінні. Тобто не оцей один градус, ми вже це відчуваємо. Про який градус йдеться? За підрахунками кліматологів, наша планета нагрілася на один градус. Здавалося б, небагато, але... В ньому є свої нюанси. Наша нормальна температура тіла 36,6. Добавляємо один, буде 37,6. Що ви скажете про здоров'я цієї людини? Що вона захворіла і давно, бо симптоми почали проявлятися ще кілька років тому. Зима з 19 на 20 рік, коли взагалі метеорологічна зима так і не настала. Тобто середньодобова температура кілька днів поспіль не опустилася нижче 0 градуса. А літо не було. В криницях води не було. І з цим теж проблема, бо змінюється і зима, і літо. Якщо перша в нас стає європейською, то друге – субтропічним. Потужна злива випадає за короткий час, і екосистеми не встигають їх цю воду сприйняти. І це результат таких тропічних циклонів. Селянський календар теж змінюється. Звичка садити на Івана, а копати на Василя вже не працює. Я посадила рано, посадила. Але дощі були настільки сильні, воно все позаливало, і все настільки все, і все пропало. То прийшлося ще неділю, поки воно висохло, ямки копати, щоб скоріше це все вивітрилось. А тоді знову пересаджувати все. Але копати ямки доведеться не всім. І це видно на цій мапі, яку показує нам пані Світлана. Це вже тенденція останніх от 30 років. Що означається жовто? Це зменшена продуктивність екосистем. Тобто аридизація, високі температури не дають змоги розвиватися екосистемам. Територія України південна, південно-східні регіони можуть стати напівпустелями і пустелями. Проблеми з урожаєм навіть зараз, узимку, бо снігу ж немає. Те, що ми посадили осінню, цибулю, часник, там то все, от, воно должно, як говориться, накритися снігом, а його нема. І весною, якщо часник і цибуля зійде, вона буде ніяка. В ідеалі поле вже повинно бути під снігом. Це краще і для врожаю, і для
місцевих мешканців. Найгірше, якщо раптово вдарять морози, буде сильний вітер, бо ґрунт повністю промерзне. Ну а поки що під ногами осіння багнюка. А ось на Прикарпаття зима прийшла за календарем. Снігом засипає вже другий тиждень. Он які кучугури понамітало. І чим ближче до гір, тим білий килим товстіший. І не лише на полях, а й дорогах. Андрій відранку розчищає заїзд до свого гаража. Каже, стільки снігу в грудні вже давно не бачив. Ледь встигає його відкидати. Цей рік це перший раз, так що так скоро прийшла і скільки снігу випало. А так раніше не було. Випасти випав, та чи довго пролежить, селяни не впевнені, бо морозів нема. І все вже почало помаленько танути. Це як сніг випав, ви не бачили, це все тут дуріло, то перерви, то не можеш загнати було до школи. Всі тішилися, фотографувалися отут, бо хто знає, який буде, ще сніг на свято чи не буде. І побоювання ці не безпідставні, бо минулої зими сніг селяни побачили лише наприкінці січня. І сипав він аж до літа. Деякі гірські села були повністю білі ще в травні. І не від весняного цвіту, а від шару пухнастого снігу. Рекордно довго зима протрималась цьогоріч і в Карпатах, аж до середини червня. І такі вибрики неабияк вдарили по врожаю. У нас останнім роком вишні пропадають, сливи. І минулого року два рази картопля вимерзала. Майже до травня, ну, пусть прохладно, то десь і сніг пролетить, то десь якийсь такий, що нема такої якоїсь дружньої весни, як то було колись. Кліматичні зміни помітили насамперед старожили. Пані Ганні скоро 80. Жінка пригадує, коли була маленькою, село засипати снігом починало ще в кінці листопада. Кучугури намітало вище хати. І стояли вони аж до весни. А нині сезон сюрпризів. На день може бути 7 погід. Тут тепло, тут холодно, а тут знову тепло і таке войкість. Так що не розумію, що може бути літо, зима і осінь в один день. І поки цей сніг ще не розтанув, потрібно спішити, в сніжки награтися. Ну і, звісно, сніговика зліпити. Бо хто його знає, чи буде зима наступного року. Який в нас буде ніс? Ну що, спільними зусиллями непоганий сніговик, правда? А от столиці, аби потішитися зимовими розвагами, прийшлося сніг позичати. 160 тонн прикарпатського снігу доставили фурами в Київ для проведення фестивалю екстремальних видів спорту. І це не вперше. Кліматичні зміни видно неозброєним оком. Чи міг хто ще кілька років тому уявити, що всередині грудня в столиці не зможуть нашкребти снігу для зведення кількох трамплінів, а збиратимуть його по всій Україні і вестимуть за сотні кілометрів? Сніг до Києва привезли тільки надвечір і таки підготували все необхідне для фестивалю. А як щодо святкової атмосфери, яку дарує сніг? Поїду в Київ, візьму ялинку, візьму, поставлю для доці, для внуці, поставлю подарок. Говориться, на Миколая поставлю подарок, подарок. А під йолку поставлю ще один подарок. Богдан Вербицький, Жанна Дучак, Сергій Килимник, Вячеслав Фролов, Зиновій Автанас та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Красуня на мільйон доларів. Чи претендує київська ялинка цього року на першість у світі? І ще про космічні успіхи 2021-го. Говоримо після невеликої паузи. Подробиці тижня знову в ефірі. Дякую, що дочекалися. Історичним і одним з найуспішніших за останні десятиліття цей рік виявився для дослідників космосу. Вперше в історії вченим вдалося запустити зонд, який долетів до Сонця. На червоній планеті знайшли воду, а за драматичною посадкою марсохода Perseverance стежили сотні мільйонів людей з усього світу. Але найбільш очікуваною подією 2021-го усі науковці вважають майбутній запуск найпотужнішої у світі космічної обсерваторії. Чому її називають телескопом, що ледь не зжер астрономію? Скільки золота витратили на його будівництво? Як він має допомогти знайти життя на інших планетах? Розкаже Ірина Іванова. У його розробці брали участь тисячі фахівців із 17 країн. Будівництво затягнулося на чверть століття, а фінальний кошторис у 20 разів перевищив початковий. Новий надпотужний телескоп Джеймс Веб. Він може зазирнути у найвіддаленіші галактики, побачити, як народжуються зірки, і навіть відшукати життя на інших планетах. Те, що десятиліттями вважалось фантастикою, відтепер може стати реальністю.
Найбільше захоплюють неочікувані відкриття, коли дивишся у частину неба, а там далекі галактики, про які раніше не підозрював. І тоді треба з'ясувати, що та чи інша знахідка говорить нам про влаштування Всесвіту. Немає сумнівів, що веб принесе нам таких відкриттів злишком. Вчені вперше створили такий масштабний і складний апарат. Джеймс Веб здатен вловити світло на відстані 13,5 мільярдів років. Тобто побачити, яким був Всесвіт, коли ще навіть не існувало нашої планети. Ми багато дізнаємося про те, як Всесвіт зароджувався через 200 чи 300 мільйонів років після Великого вибуху. Не можу дочекатися результатів. Телескоп допоможе ліпше зрозуміти і нашу сонячну систему, а також будову сусідніх галактик, планет і супутників. По суті, Джеймс Веб – це надпотужні очі, які допоможуть ученим ще ліпше роздивитись і вивчити Всесвіт. І знайти відповідь на найважливіше питання – чи є життя на інших планетах? Він побачить геть усе – від найдальших галактик і зірок у Всесвіті до Юпітера і Сатурна та астероїдів довкола них у нашій сонячній системі. І побачить буквально зблизька. Адже, на відміну від телескопів, що встановлені в обсерваторіях, Джеймс Веб працюватиме у космосі на відстані мільйонів кілометрів від Землі. Сам телескоп завбільшки як тенісний корт і точно не поміститься у носовій частині ракети, яка має доправити його на орбіту. Тому конструкцію апарата продумали так, що він летітиме у космос складеним, немов іграшка оригамі, а потім, скинувши всі додаткові ступені, поступово розгортатиметься. Телескоп оснащений позолоченою чашею з 18 величезних дзеркал, кожна з яких діаметром 6,5 метрів. Це вони вловлюватимуть світло з невідомих галактик. Це модель космічного телескопа Джеймс Веб, яка складається з різних частин. Найбільш помітна – основне дзеркало, яке вкрите золотом. Загалом – лише 28 грамів, шар дуже тонкий. Це забезпечуватиме найкраще віддзеркалення світла в інфрачервоному діапазоні. Лише через півроку після запуску, сягнувши відстані 1,5 мільйона кілометрів від Землі, Джеймс Веб буде повністю готовий до роботи. Триматимуть зв'язок із телескопом співробітники Наукового інституту в Балтиморі, штат Меріленд. У нашому центрі ми керуємо телескопом, пишемо програмне забезпечення для його роботи, а також софт, який аналізує дані та забезпечує зв'язок з апаратом. Вартість будівництва нового телескопа сягнула більше 10 мільярдів доларів. При стартовому кошторисі – у 500 мільйонів. Не дивно, що на півдорозі цей об'ємний і затратний проєкт американські сенатори навіть збиралися поховати. Але його відстояло світове наукове співтовариство. Вивести делікатний вантаж на орбіту доручили французькому ракетоносію «Аріан-5». Запуск планують 24 грудня. Зараз телескоп проходить фінальне випробування. За задумом інженерів, він має працювати як швейцарський годинник. Точно, надійно і без боїв. І навіть витримувати удари невеликих астероїдів. При цьому жодного, навіть дрібного ремонту у космосі не передбачено. Люди просто не зможуть до нього дістатися. Загалом 2021-й астронавти та вчені вважають одним із найуспішніших за останні десятиліття. А винахідника Ілона Маска авторитетний американський журнал «Тайм» цьогоріч навіть назвав людиною року. Зараз Маск будує новий космічний корабель, який возитиме туристів на місяць і відправить перших колоністів на Марс. Не відстає й НАСА. Цього тижня її суперсучасний зонд вперше долетів до Сонця і навіть взяв зразки його атмосфери. Науковці порівнюють це досягнення з висадкою на місяць. А тиждень тому компанія мільярдера Джефа Безоса відправила в космос уже третій комерційний рейс і створила серйозну конкуренцію британському винахіднику Річарду Бренсону, який теж відправляє туристів на орбіту. Цей рік приніс довгоочікувані відкриття і про нашого найближчого сусіда – Червону планету. На поверхні Марса знайшли значні поклади льоду. А якщо є вода, то, можливо, колись існувало й життя. Відповідь на це питання поки що залишається відкритою. Проте щодень таємниць у космосі стає дедалі менше. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці тижня. Американське бюро телеканалу «Інтер». 60 кілометрів гірлянд, ковзанка, фотозона, карусель, а ще десятки дідів морозів. І, звісно ж, вона –
Головна ялинка України. Цьогоріч її відкрили на день раніше, 18 грудня. Все минуло без скандалів і капелюха, через який торік ялинку прозвали Відьомською. Втім, інтрига зберігалася до останнього. Яким же буде найбільше новорічне дерево країни? Скільки грошей на нього витратили? І чи зможе наша новорічна красуня конкурувати з європейськими? Про все розкаже моя колега Карина Вакарєва. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Свято розпочалося. Вже офіційно. У столиці урочисто засвітили головну ялинку країни. Щоб відчути новорічну атмосферу, попри дощ і сірий день, на Софійську площу прийшли тисячі людей. Запалює все традиційно мер. Доброго вечора, кияни! І одразу попереджає. Сьогодні Миколая не буде, він буде завтра, обіцяємо. Бо цього року традицію порушили. І ялинка засяяла на день раніше. Організатори пояснюють усе, аби пришвидшити наближення свят. А люди й не проти. Хочеться свята. Настрій чуда, Різдва вже хочеться. Засвічували вогники на столичній красуні з інтригою у кілька етапів. Спочатку увімкнули ілюмінацію навколо святкового дерева, а потім і саму ялинку. Кличко прогнозує, наша ялинка буде в трійці найкращих ялинок Європи і світу. Ми багато для цього зробили. Насамперед розвісили силу селенно кульок. Їх на дереві аж 20 тисяч. А ще його прикрасили яскравими гірляндами. Скільки їх буде, нам розповіли за кілька днів до відкриття. Більше, ніж на Нью-Йоркській на 12 кілометрів, так будемо казати. Ну, насправді десь приблизно під 60 кілометрів, ну це на всі площі. До речі, про нью-йоркську конкурентку Київської. Головна ялинка Америки заважки 12 тонн і заввишки 24 метри. Привезли її з Меріленду. На новорічній красуні засяяли понад 50 тисяч ліхтариків, а на верхівці – зірка вагою 400 кілограмів з мільйонами кристалів Сваровські. А в Лондоні ялинковий скандал. Дерево британцям подарувала Норвегія, і воно не сподобалося. Тонке, негарне й трохи кривувате. У мережі люди порівнюють його із зачіскою Бориса Джонсона і жартують, що теж перехворіло на ковід. Тож, якщо лондонська ялинка має всі шанси стати найекстравагантнішою, то ось ця у Вільнюсі найгарнішою у Європі. Вже котрий рік новорічна красуня Литви очолює цей рейтинг. 27-метрова інсталяція на кафедральній площі прикрашена кристалами сніжинок. Відкрили її ще наприкінці осені. Ну що, повернімося до святкувань у Києві. На Софійській площі можна без перестанку їсти та пити. Тут буквально усе заставлено ядками. Доброго вечора. Яку ціну у вас відбувається? Маленький стаканчик 90 гривень і великий 110. А що у вас отримає? Великий, маленький? Є на білому вині, є на червоному вині. Ягідний, вишневий, гранатовий, манго, маракуя, ананас. Який найбільше? Алкогольний чи безалкогольний? По-різному. Щоб зігрітися? Ну, звичайно. А потім, коли зігрівся, можна й перекусити. Їжі стільки, що аж очі розбігаються. Це кюртош, це венгерська випічка. Посипається різними посипками, які ви обираєте. У нас це різні шоколади, арахіси, кориці, ванілі. Все, що душа бажає. Ми робимо кебабчики гаряченькі з курочкою, з телятинки. Ось такі сети дуже смачні. Картопелька по-домашньому з ковбасками, кукурузка гаряченька. Можна ось так наїстись. Ми робимо чікен. Чікен – це з курицею, шампіньйонами та сиром моцарелою. Їжа тут у вуличному стилі. Це здебільшого бутерброди або снеки, які зручно взяти і відійти, зберігаючи дистанцію. І що важливо, розрахуватися можна не тільки готівкою, а ось, як я, картою. Тим, хто шукає веселощів, ближче до сцени. Там хорові гурти. До масштабного свята сани почали готувати ще з літа. Ялинка з декораціями коштувала столиці 27 мільйонів гривень. Більшість грошей дали спонсори. Що на площі вражає найбільше, ми запитали киян. Навіть краще, ніж в минулому році. Да, реально. Ялка красивіша і люди більш щасливіші. Отака.
класно. Дітям подобається, нам також. Ялинка шедевральна. І особливо, не знаю, як оце знизу називається, дуже сподобалось. А називається те, що знизу, вертеп. І київська різдвяна шопка – найбільша в Європі. Аж 34 метри. Так, мабуть, організатори вирішили реабілітуватися після торішнього скандалу, коли ялинку прикрасили капелюхом із Гаррі Поттера, який чомусь охрестили відьомським. А чи пам'ятаєте ви, якою була столична ялинка 5, 10 чи навіть 30 років тому? Пропоную ретроспективу. 1954 рік. Головна ялинка країни на Софійській площі. На вигляд скромно і місцями навіть бідно. А це вже 62-й. Новорічну красуню встановили на Майдані Незалежності, тоді площі Жовтневої революції, і присвятили її польоту Юрія Гагаріна. У 93-му новорічне дерево в Києві прикрасили аж занадто по-українськи – варениками, хатками та візерунками. А от найскандальнішою була, певно, ялинка «Конус» 2012-го. Її тоді назвали найбільш негарною. Ялинку 2014-го запам'ятали не тільки українці, а й, певно, весь світ. І найсмачніша 2016-го – в смаколиках та імбирних пряниках. Але повернімося у день сьогоднішній і одразу на ковзанку. Про неї нам розповідали ще заздалегідь. Також буде ковзанка безкоштовна цього року. Щоправда, не для всіх. Тож, якщо ви не п'ятирічна дитина зі своїми ковзанами, доведеться викласти щонайменше 200 гривень. Та ціна охочих не лякає. До ковзанки вишикувалася черга. У ній ми і побачили його, святого Миколая. Ми вас чекали завтра, а ви прийшли сьогодні. Ми ніколи не запізнюємося. Діткам під подушку вже подарунки приладували? Працюємо над цим. До Нового року менше як 2 тижні, та атмосфера свята заповнила все. Дорогі глядачі, побільше вам посмішок, ось. Здоров'я, усміху і щастя, і домашнього достатку. І побільше хороших емоцій. Да. Що хочеш побажати глядачам? Щоб всі вони були здорові і вони добре відсвяткували Новий рік. Все з Рождеством! Карина Вакарєва, Василь Миновщиков, подробиці тижня, телеканал «Інтер». На цьому все. І на сьогодні, і в 2021-му, адже це був останній випуск «Подробиць тижня» у цьому році, ми йдемо на канікули, зустрінемось в ефірі вже в січні 2022-го. Гарних та мирних нам свят!